Деякі речі в Швейцарії виглядають дивними і такими, наче ти потрапив на початок 90-х років часів розвалу Совка. Незважаючи на те, що навколо домінує високотехнологічна інфраструктура. Це я про архітектурні та стилістичні уподобання швейцарців. Та й взагалі тут не люблять на показ хизуватися заможністю і багатством. Це вважається несмаком і дурним тоном. На противагу того, як в тих же 90-х в країнах постсовка багато чотких пацанів натягували малинові піджаки та спортивний одяг і вішали зверху масивні золоті ланцюги. Ті, хто в юність і молодість, та й середні роки були в 90-х, відбувалися в 90-х, ті пам'ятають чотких пацанів, розпальцовані і все таке. Тож така скромність у швейцарців присутня в будь-чому – одязі, архітектурі і поведінці. А з вами я, Сергій Макаренко, і життєві історії, в яких я продовжую ділитися своїми враженнями про Швейцарію і запрошую вас в подорож містами Тюріхського кантону та його околицями. Ми свого часу багато мандрували, намагалися зазирнути в кожен цікавий куточок, робили фото та відеозаписи, тому я готовий розповісти вам не тільки про великі відомі міста, а й про зовсім крихітні, але від того не менш чарівні містечка та села. Саме зараз доречно підписатися на мій канал та поставити нагадування, щоб не пропускати наступні сюжети. Також буду дуже вдячний за ваші вподобайки та коментарі, які я обов'язково читаю і відповідаю. Тим, хто вперше натрапив на це відео і цікава передісторія, в дописі надаю посилання на список відтворення, з чого все почалося. Тож, влаштовуйтеся зручніше, наша мандрівка починається. Давайте почнемо, звісно ж, із Тюріха. Міста, в якому ми бували, мабуть, найчастіше. І не тільки через навчання, а й просто тому, що це центр життя, де завжди є що подивитися і куди сходити. Одна з багатьох речей, яка впадає в очі, це ставлення швейцарців до речей. Є такі магазини, як Брокіхаус, або по-нашому комісійні магазини. І вони тут дуже популярні. І це не просто магазини для бідних, зовсім ні. Я б сказав, що переважна більшість швейцарців, незалежно від статку, купує там речі. Для них немає нічого поганого в тому, щоб дати речам друге життя. І це частина їхньої ментальності. Вони економлять на всьому. І я вважаю, що це гарна риса. У Брокі можна знайти абсолютно все. Від справжнього антикваріату до сучасної техніки в дуже гарному стані. У Цюриху їх дуже багато. Є дорогі, з раритетними меблями, а є й зовсім бюджетні, на будь-який смак. Ми й самі там дещо купували. Коли мені, наприклад, були потрібні колонки для комп'ютера, я знайшов там чудові маленький креатив, які досі добре звучать. Ми гуляли по Цюриху в будь-яку пору року. Влітку, звісно, приємніше, хоча коли настає справжня спека, довго не походиш. Одного разу нам навіть організували екскурсію центральною частиною міста від нашої мовної школи, де викладачами були літні швейцарські пані, сповнені енергії. Вони показували нам Цюрих своєї молодості, розповідали про кав'ярню, де збиралася вся місцева богема. Вона, до речі, знаходиться навпроти оперного театру на площі Бельвю і досі функціонує, і досі там збирається цюрихська богема. Ми також побували в ботанічному саду. Його павільйони, оранжереї мають дуже футуристичний вигляд, такі величезні сферні куполи, наче декорації до фантастичного фільму. Сам сад теж дуже гарний, там ростуть реліктові дерева, справжні пращури сучасних лісів. А ще в Цюриху є інші парки, наприклад, Бельфоєр парк у передмісті, де є ось така скульптура з павичами, і там ростуть величезні секвої. А в районі Орлікон, це агломерація міста, де знаходилась моя школа, мені на руку сіла бджола, щоб погрітися. Це було ранньою весною, до речі.
Старе місто Цюриха має свій неповторний шарм, хоча його вузенькі вулички з часом можуть трохи втомлювати. Історична частина вражає будинками з фресками, які дбайливо реставрують, намагаючись зберегти кожен старовинний елемент. А ще швейцарці – неймовірні патріоти, майже на кожному будинку висить державний прапор. Ми підіймалися на одну з веж-близнюків собору Гросс-Мюнстер. Підйом вузькими гвинтовими сходами був той ще квест, але панорама міста, що відкрилася згори в сонячний липневий день, була того варта. Ви самі можете це подивитись на фото. З Цюрихом у мене пов'язано кілька яскравих історій. Одна з них про музику. Наш друг іспанець, дуже крутий програміст, який раніше працював у великих компаніях, а зараз працює наставником для інших розробників, запросив нас пограти музику. Він трохи вчив мене мови програмування Python, але це не моє. А от музика – інша справа. Якось він нас запросив в одну приватну музичну школу в центрі Цюриха. Місце досить дороге, година занять коштувала щось близько 50 франків. Я сів тоді за ударну установку вперше за багато років, що я не грав взагалі на ударній установці. І ми чудово тоді пограли, як то кажуть, відвели душу. До речі, район, в якому знаходиться ця школа-студія, недалеко від залізничного вокзалу. Він досить таки брудний і будинки розмальовані графіті. Там переважний контингент населення – це мігранти з Азії, Латинської Америки та Сходу. Тож Цюрих теж має свої непривабливі анклави, незважаючи на показову благополучність та шик. Інша історія, більш серйозна. Ми брали участь у ході центральною частиною міста на підтримку України. Якраз тоді був досить таки сильний дощ. Я усвідомлюю, що зараз мені в коментарі може прилетіти. А чого ти не в Україні, чого не воюєш? Якщо вам цікаво, чому так склалося, подивіться, будь ласка, перший сюжет мого циклу. Там є відповіді. Швейцарія – країна нейтральна. І, чесно кажучи, багатьом швейцарцям глибоко байдуже, що відбувається за їхніми кордонами. Але такі акції все ж привертають увагу. До того ж, у Швейцарії дуже багато росіян, які ведуть інформаційну війну і шкодять репутації Україні і українцям. Тому такі заходи дуже важливі. Нам було приємно, що до нас долучилися наші знайомі швейцарці та інші місцеві жителі. І, мабуть, найпоказовіша історія про швейцарський сервіс. Я вирішив замінити батарею на своєму iPhone 12, яка суттєво деградувала і на якій я досі роблю записи сюжетів, фото та відео, і на якій вже давно нема гарантії. В офіційному сервісі Apple ця послуга коштувала 80 франків. Я здав телефон, а коли через 1,5 години повернувся, мені кажуть, платити нічого не треба. Я здивувався, думав, може це якась акція. Як виявилося, майстер під час ремонту випадково пошкодив екран. І вони, за власною ініціативою, безкоштовно замінили не тільки батарею, а й поставили новий оригінальний екран, вартість якого становила близько 300 франків. Сервіс Apple чесно визнав свою помилку і виправив її за свій рахунок, щоб зберегти репутацію. А я був просто шокований таким рівнем порядності, згадуючи наш український досвід ремонту, де тебе часто намагаються обдурити і здерти гроші. Це просто небо і земля. Звісно, на зекономлені 80 франків ми пішли і відзначили вдалий ремонт. Зроблю тут маленький відступ. Думаю записати окремий сюжет про мій досвід використання iPhone 12 та інших наявних в мене девайсів в створенні контенту, звісно, з реальними прикладами. Тож, якщо вам буде цікаво про це дізнатися, пишіть про це в коментарях. А Цюрих – місто мультикультурне, і це відчувається в його кухні. Є навіть український ресторан, власник якого молодий хлопець. Ми якось допомагали їм як волонтери на одному заході. А наш іспанський друг запросив нас в еритрейський ресторан. Кухня виявилася надзвичайно смачною. Цікава деталь. Там заведено їсти руками, і коли ти відмовляєшся від столових приборів, до тебе відразу ставляться з великою повагою, з більшою повагою.
Друг розповів, що коли вони з дружиною вперше пішли в такий ресторан в Лондоні, то випадково замовили неймовірно гострі страви і ледь вижили. Такий у них був експірієнс. До речі, коли ми відвідували еритрейський ресторан, в мене декілька днів тому відбувся день народження, і коли управляючий ресторану дізнався про це, то мені презентували, тобто подарували пляшку оригінальної, я б сказав так, медовухи, еритрейської медовухи. Я навіть зробив фото цієї пляшки. Дуже класний напій, він реально схожий на українську медовуху. Перед Різдвом Цюрих перетворюється. Навколо залізничного вокзалу, цей район, він перетворюється на якийсь ярмарок, де п'ють глінтвейн, їдять сосиски і інші страви. Там також встановлюють сцену у вигляді ялинки, на якій співає хор. Ми теж були присутні при цьому виконанні, дуже гарно, дуже класно цей хор співав. Я навіть зробив декілька відеофіксацій, відеозйомок, які ви теж можете почути. У центральному холі вокзалу була неймовірно гарна люстра. Особливо цікаво на неї дивитися, коли піднімаєшся із нижніх ярусів до головного холу вокзалу. Ти підіймаєшся і вона от переливається так. Дуже гарно. Це ви можете теж бачити на відео. А ще на залізничному вокзалі є величезний годинник. Головне місце для зустрічі у місті. Якщо не знаєш, де зустрітися, завжди кажи. Біля годинника на вокзалі. Його неможливо не помітити. І, звичайно, не можна оминути увагою Цюрих як фінансову столицю. Тут є цілий банківський квартал. Наш знайомий проводив нам екскурсію і розповів, що просто під тротуарами, якими ми йдемо, знаходяться гігантські сейфи, сховища із золотом та іншими скарбами. Це справжня фінансова скарбниця світу. Зовсім поруч із Цюрихом знаходиться містечко Клотен. Чесно кажучи, в самому місті ми майже не були. Але в наступних сюжетах я ще повернуся до його околиць, і буде невеличка інтрига. Головна особливість Клотена – це, звісно, міжнародний аеропорт Цюрих-Флюггафен. Цей аеропорт – це не просто місце, звідки літають літаки. Це величезний торгово-розважальний центр, куди люди приїжджають просто погуляти. Це надзвичайно сучасна, зручна і технологічна будівля з декількома рівнями. Ми були там кілька разів. Одного разу перед Новим роком все було прикрашено ілюмінацією, стояла ялинка з іграшок. Іншим разом ми потрапили на виставку мистецьки розписаних фігур слонів. Ця акція була присвячена захисту слонів в Африці. І кожну фігурку розмальовували відомі медійні особистості – музиканти, актори, наприклад, Стінг та Філ Коллінз. Одна зі скульптур була з отворами, наче розбита. Це символізувало загрозу вимирання цих тварин. Ще однією розвагою для багатьох, в тому числі і для нас, це був оглядовий майданчик аеропорту. Квиток, щоб потрапити туди, коштує 5 франків. Можна було взяти дорожчу екскурсію на автобусі по всьому литовищу, але воно проходить у певні дні, і ми на неї не потрапили. Ми просто купили квитки, пройшли контроль безпеки і вийшли на величезну відкриту терасу, звідки видно всі 3 злітні смуги. Там завжди повно фотографів, які полюють на вражаючі кадри з літаками. Нам пощастило побачити посадку, а через 20 хвилин і зліт польського військового літака. Я не бачив, що привозив і що забирав цей літак, але саме видовище його посадки і злету – це просто неймовірно. Відео, звісно, це не передає, але повірте, це дуже така міць, реальна міць.
Звісно, я теж скористався можливістю зробити ряд фото і відео злету і маневрів літаків. І ці відео ви маєте можливість подивитися. І саме тут, на контролі безпеки, зі мною сталася історія, яка найкраще ілюструє швейцарський підхід. У мене в нозі стоїть імплант кульшового суглобу, і до цього моменту жоден металодетектор на нього не реагував, навіть у Польщі, коли я виїжджав з України. А в Цюриху він засвітився. Мене змусили зняти ремінь, відвели в окрему кабінку і дуже ретельно обшукали за всіма правилами. Коли переконалися, що це справді імплант, мене пропустили. Це показує, наскільки серйозно тут ставляться до безпеки. При цьому ти не бачиш якихось очевидних камер, але відчуваєш, що за тобою постійно спостерігають. Як я жартома кажу для параноїків, великий брат завжди за вами слідкує. І попри таку серйозність, усе відбувається максимально тактовно і з повагою, без жодного натяку на хамство та зверхність. А тепер перенесемося на північ Швейцарії, до самого кордону з Німеччиною. Ми відвідували місто Шафгаузен і взимку, і влітку. Цікаво, що спершу ми навіть не знали, що це вже не кантон Цюрих, а окремий кантон Шафгаузен. Хоча місто і швейцарське, в ньому дуже сильно відчувається німецький дух, особливо в архітектурі. Центр міста неймовірно гарний, будинки прикрашені мозаїкою, пішохідні вулиці, фонтани, з яких можна пити воду. Ми піднімалися до місцевої фортеці, звідки відкривається чудовий від на місто. І звідти ведуть вниз довгі мальовничі сходи. А біля підніжжя фортеці у вольєрі живуть олені. І звісно, будучи в Шафгаузені, неможливо оминути Рейнський водоспад. Він знаходиться в сусідньому містечку Нойхаузен ам Райнфаль. Кожного разу, коли там буваєш, це видовище просто заворожує. Жодне відео не передасть усього масштабу, потужності та звуку цієї стихії. Це треба бачити на власні очі. Є ще одне цікаве прикордонне місце. Це містечко Кайзерштуль, назва якого перекладається як «імператорський трон» або «стілець короля». Воно знаходиться на березі Рейну, на межі кантонів Ааргау та Цюріх, і на кордоні з Німеччиною. Через річку, звісно, є міст. І це буквально кордон. Стаєш на середину і однією ногою стоїш у Швейцарії, а іншою в Німеччині. Дуже незвичне відчуття. Так, отже, це Рейн. Так от, з тієї сторони Швейцарія, ось вона. А з цієї сторони Німеччина. Стоїмо посеред кордону між Швейцарією і Німеччиною. На німецькому боці розташоване містечко Хоентенген. Це типова німецька провінція, але з однією особливістю. Ціни тут вищі, ніж у середньому по Німеччині, і наближені до швейцарських, тільки в євро. Це пояснюється тим, що сюди постійно приїжджають швейцарці на відпочинок і за покупками, ну і до рідних, звісно, приїжджають. Ми й самі там пообідали, коли відвідували це містечко, з'їли по великому смачному сендвічу і випили кави. За все заплатили близько 20 євро, що для Німеччини досить таки суттєво, а для Швейцарії цілком нормальна вартість. Багато швейцарців, особливо з прикордонних міст, їздять до Німеччини закуповуватися продуктами, бо там дешевше.
Швейцарська влада, звісно, не дуже цьому рада, бо гроші витікають з економіки, але жорстких обмежень вводити не може. Проте існують ліміти на ввезення певних товарів, особливо м'яса. Я чув історію про українців, які закупили забагато м'яса. Їх перевірили на митниці і вліпили штраф на 1000 франків. Тож, хоча зазвичай перевірок документів немає, але правила краще знати і їх дотримуватись. У Цюрихському кантоні є ще одне велике місто – Вінтертур, про яке я вже згадував в попередніх сюжетах. Хтось в інтернеті пожартував, що це місто банкірів на пенсії, але це зовсім не так, це неправда. Це велике індустріальне місто, досить таки сильне і економічно сильне, і взагалі з розвиненою інфраструктурою. На мою думку, воно значно відрізняється від метушливого Цюріха. Більш таке строге, стримане, але без жодної ворожості. У Вінтертурі одна з найдовших пішохідних зон у Європі. І її особливість, що вона ідеально пряма, ця зона. Вона йде від залізничного вокзалу до старої частини міста, до центру міста. Там постійно грають вуличні музиканти, і я, звісно, це зафіксував на відео. Біля вокзалу я помітив цікаву деталь. Багато таксистів їздять на преміальних мерседесах. А один з водіїв був дуже фактурний індус років за 50, з доглянутою бородою в шикарному білому тюрбані та чорному костюмі. Шкода, що не вдалося сфотографувати, але образ дуже запам'ятався. Одного літнього дня ми вирішили поїхати з Вінтертура ще далі на північний схід, до станції Унтерштамгайм, майже на самий кордон кантону. Дорога зайняла близько години. Ми приїхали в невеличке село біля підніжжя гори, вкритої лісом. І перше, що нас вразило, це кількість черешні. Дерева росли скрізь, у садках, біля дороги, а плоди були величезні і сортові. Одне дерево росло просто в зоні відпочинку, всипане стиглими ягодами, які ніхто не збирав. Ми, не вагаючись, не збирали, помили і з величезним задоволенням їх з'їли. Але найцікавіше було попереду. Ми піднялися стежкою по лісу і потрапили в неймовірне місце. Довгий, широкий, глибокий рів, оточений деревами. Виникало таке враження, ніби ми потрапили в часи Робін Гуда. Саме такі асоціації в мене були. Було видно, що місцеві тут відпочивають, але при цьому підтримують це місце в такому первозданному середньовічному стані. Можливо, там навіть проводять якісь рольові лицарські турніри, хто зна. Але місце дійсно таке от фактурне і з певною атмосферою. Я зробив декілька відео, щоб зафіксувати це. Дуже мені сподобалось це місце. А згори, біля лісу, відкривалася чудова панорама. І десь за 12 кілометрів уже знаходилося німецьке місто Констанц і Боденське озеро. Але ми туди не поїхали, бо вже вечоріло. На південному сході Цюрихського озера є унікальне місце, де сходяться кордони одразу 3 кантонів – Цюріх, Санкт-Галлен та Швіц. Тут Цюрихське озеро, Цюріхзее, витікає з верхнього озера, Оберзее. 2 береги з'єднує довгий міст, що йде через півострів. На східному березі знаходиться місто Рапперсвіль, кантон Санкт-Галлен, а на західному – містечко Фефікон, кантон Швіц. Цікаво. В Швейцарії є 2 міста з назвою Фефікон. Одне належить до кантону Цюріх і має одноіменне озеро Фефікон, а інше, що в кантоні Швіц, знаходиться біля Цюрихського озера. Місто Рапперсвіль, що знаходиться навпроти міста Фефікон, значно більше. Воно має подвійну назву – Рапперсвіль-Йонна і є важливим залізничним вузлом, звідки потяги йдуть у 4 напрямках.
Місто дуже старе, з великою фортецею на клиноподібному півострові, а архітектура має італійський відтінок. У загорожах біля фортеці пасуться олені та косулі. А ще це місце є знаковим для паломників, бо саме тут проходить знаменитий шлях святого Якова. І саме тут, у Раперсвіллі, я хочу детальніше зупинитися на одній особливості швейцарської архітектури, яка мене довго дивувала. У Швейцарії, особливо в кантоні Цюріх, дуже поширена архітектура сирого бетону. Тобто будівлю або конструкцію заливають бетоном, знімають опалубку і все, нічим не оздоблюють, залишаючи фактуру, іноді навіть зі слідами від дощок. Але ще більш незвичне – це використання в оздобленні листів з корозійної, тобто іржавої сталі. У Раперсвіллі є цілий університет, який я про себе назвав «Іржавий інститут», бо він повністю вкритий такими металевими листами. Я довго не міг до цього звикнути. Коли я поцікавився, виявилося, що за цим стоїть ціла філософія. Цей стиль, що з'явився ще на початку ХХ століття, символізує єдність з природою і те, що ніщо не вічне. Крім того, це спеціальна кортенівська сталь. Шар іржі утворює захисну плівку, яка не дає металу руйнуватися далі. Це також вважається екологічним, бо не використовуються токсичні фарби. Але мені такі особливості з іржавою архітектурою і витворами мистецтва не дуже заходять. Якось воно не для мене. Зв'язок швейцарців з природою видно і в тому, що на дахах багатьох будинків вони влаштовують сади. Там ростуть дерева, чагарники, мох. Це не тільки гарно, а й практично. Влітку, коли сонце дуже пекуче, така зелень допомагає пом'якшити спеку. Наостанок хочу розповісти ще про одне цікаве місце на Цюрихському озері. Приблизно посередині озера є паромна переправа, яка з'єднує містечко Майлен на східному березі та Хорген на західному. Це не туристичний атракціон, а звичайний громадський транспорт, яким можна скористатися за звичайним проїзним квитком. Ми кілька разів перетинали так озеро, і це чудова можливість насолодитися краєвидами. До речі, у невеличкому парку в Хоргені біля причалу теж ростуть величезні секвої. Звісно, ця переправа не така масштабна, як через Боденське озеро, де ми теж були. Але про подорожі за межі Швейцарії я розповім вам іншим разом. Ось такою вийшла наша подорож. Ми побачили різну Швейцарію, метушливий і діловий Цюріх,
затишні прикордонні містечка та селища, дивовижну природу і незвичну архітектуру. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Тому раджу зробити підписку на мій канал, хто ще цього не зробив, та нагадування про нові сюжети. Також буду дуже вдячний вам за вподобайки та коментарі. А в наступному сюжеті я планую розповісти про гори, вершини, оглядові вежі та навіть про мої велоподорожі, зокрема навколо озера Грайфензеє, де ми жили. А з вами був я, Сергій Макаренко, та життєві історії. Залишаємося на зв'язку, буде ще багато цікавого. Бережіть себе і до нової зустрічі!